Я радий вас вітати. Я пастор Андрій Тищенко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини Слова Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. В якому прокляті, хворобі чи проблемі ви не опинились, вихід з цього завжди є. В книзі «Буття», 12 розділ, перший вірш, Бог звернувся до людини, яка була бездітна з намірами змінити це прокляття на благословіння, і сказав: «Піди з землі твоєї, від роду твого, з дому батька твого. Піди в землю, яку я покажу тобі». Отже, благословіння, яке Бог дав Адаму Ною, починало зі слів «плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю». Дивно, що для того, щоб відтворити ізраїльський народ, Бог обрав людину, яка мала проблеми з народженням дітей, оскільки дружина його, Сара, була неплідною. І все ж Бог звернувся з цими словами до Авраама і сказав: «Вийди із своєї землі, свого роду, свого дому, в землю, котру я покажу тобі, і я зроблю тебе великим народом». На прикладі Авраама Бог вирішив показати, як відбувається перехід від прокляття до благословіння в житті людини, яка підкоряється Богові. Авраам – це приклад того, як через одну слухняну людину Бог відтворив цілу націю. Націю, через яку на землю прийшов Месія, наш Господь Ісус Христос. Я вірю, що коли ми підкоряємось Богові, Бог нас благословляє. І Бог виводить нас з усякого прокляття. Амінь.